Ну а далі наш ексклюзивний матеріал від кореспондентки «Ми Україна» Марини Асмолової із Часового Яру. Росіяни буквально стирають місто із лиця землі, і зараз це одна із найгарячіших точок. Зараз це точно одне із найбільш небезпечних місць на фронті. Наша знімальна група потрапила там під обстріл, і попри оце пекло у Часовому Яру досі залишаються цивільні. Зараз добре тримайтеся. Тут такий участок дороги, який дуже швидко треба проїхати. Ми їдемо до Часового Яру, і всі дороги тут прострілює ворог, а важка артилерія не замовкає. Проїхав. Да. Так, так. Ворог застосовує дуже багато і дуже часто каби, великокаліберну артилерію. І потім здійснює штурмові дії. Вони не шкодують нічого задля того, щоб захопити Часовий Яр. Ось так нині виглядає центр міста. Палац культури у Часовому Яру російські військові знищили ще торік. Зараз ви бачите, що тут є після так званого звільнення окупантами від нормального життя. Будівлю накрили касетними боєприпасами. Палац культури місцеві використовували як гуманітарний штаб і місце, де можна було отримати медичну допомогу. Обстрілюють з усіх калібрів, як кажуть, від кабів до мінометів. Використовують все наявне озброєння окупанти. Хочуть знищити місто і зайти хоча б на руїни. Але я вважаю, їм це не вдасться. Підступи до Часового Яру ворог штурмує безперервно. Працює активно у них авіація, артилерія, міномети, FPV, тобто все наявне озброєння, яке в них є, вони це все використовують. Тому часик його фактично рівняють землею для того, щоб захопити. І там зараз дуже важко. Дійсно дуже важко. Окупанти сунуть елітними підрозділами, десантно-штурмовими бригадами та повітряно-десантною дивізією. Кидають на штурми новітню техніку, танки Т-90 та БМП. Ми всі розуміємо, що Часовий Яр – це панівна висота, і для нас важливо утримати, для того, щоб тримати оборону, бо далі йде Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І з того, що ви бачите, наскільки зараз ситуація? Зараз ситуація важка, але контрольована. Всі підрозділи, які задіяні, виконують свої обов'язки і стійко стримують наступ окупанта. Як зараз ворог діє ось тут, Часовому Ярі? Ми бачимо, що обстріли просто не припиняються, весь час ці звуки ми чуємо. Ворог діє стандартною своєю тактикою, рівняє все артилерією, кабами, потім закидає м'ясними штурмами. Вони як таргани лізуть. Вони не рахуються зі своїми втратами. Через активні бойові дії та щоденні обстріли Часовий Яр майже зруйнований. Але за даними Донецької ОВА, 668 жителів відмовляються покинути місто. Один із них – Олег. Гучно у вас? Так, гучно, і прилітають регулярно і гради, і ствольна артилерія. Олега зустрічаємо на вулиці біля його будинку. Чоловік живе на верхньому поверсі розбитої будівлі. Його родичі виїхали, але він залишився. Поки остаюсь. Поки залишаюсь, як кажуть, сподіваюся на краще. Поки житло ціле, залишаюся. Вже понад рік у місті немає ні світла, ні води, ні газу. Мобільний зв'язок слабкий, електрика тут з генераторів, вода зі свердловин. І як ви живете без цього всього? Як? Купили газові балони. Частково на буржуйці готую. Тоже буває прилетить где-то даже в 500 метрах. Буває прилетить навіть у 500 метрах. Уламки сипляться. Ну, ось сьогодні свіжий зайшов. Що таке? Ось таке, і подібного плану воно сиплеться. Сипеться. Ми в нього сіли. Вони взагалі по нашому квадрату час назад стріляли. Аби відчути, наскільки небезпечним є перебування в місті, нам вистачило години.
Такі обстріли означають, що найгірше попереду. Противник готується до штурму, а тому не можна зволікати ні хвилини. Якраз перед виїздом волонтери подарували хрестик. Можливо, він врятував нам сьогодні життя. Уже у безпечному місці ми продовжуємо інтерв'ю із шахматистом. Майже кожен день в Часовому Яру контролюю ситуацію, так би мовити, на передньому краї. Зробимо все можливе, аби не дати шансу окупантам. З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок, Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.